Всім привіт, слава Україні. Що такі кінці? Коня висота 1,58 м по лінійці. Нога 24. Кінь спокійний, ніб'є, не кусає, не продається. Прикольний. Коневі минуло 5 років. Кінь молодий. Спокійний, ніби не кусає. Коневі 5 років. Кінь до роботи добрий. Окей, коник. Грив на правий бік. Такий молодий. Оце коник, коня вже знімав. Десь у зимі то було. Как белый. Рубіна нашого нема, то не ветка. Зараз піду пошукаю, то я ще маю знімлю на відео. Усі зараз я познімав. Рубіна. Зараз може піду, як знайду, то познімаю.
така грудниця коня. Усім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.